Привіт всім. Хочу записую це відео в якості натхнення для інших, щоб показати простий спосіб, як, наприклад, зробити ось таку вазу або підставку для олівців. Або такого плану підставку. Або таку вазу, наприклад. Покажу ближче деталі. Це робиться дуже просто. Кожен з нас має в своєму господарстві скотч, або паперовий, або велику бобіну ізоленти. Наприклад, таку. І в нас звикли, що коли закінчується або ізолента, або скотч, хто там що має, ми її відразу викидаємо. Особливо, коли в нас ідуть якісь ремонтні роботи, то все вважається вже не потрібне. Однак я просто-напросто хочу вам показати, показав, що можна, наприклад, з того скотчу зробити, і зараз покажу, яким способом. От у мене тут під рукою є така бобіна велика, з паперового скотчу, і такі бобінки маленькі з двостороннього скотчу. Що ми робимо? Просто-напросто тут в мене є вже заготовка, я вам покажу. Є середня бобіна, мала, менше середня бобіна, трошки більше бобіни, менше бобіни. Тобто я її склеїв. Склеїв. В мене є такий клей титан. Він є універсальним, морозостойким. Це є клей для плитки. Він є досить дешевий. І я ним от їх постійно склею. Просто-напросто, як ви бачили, ставиться один на одного, ставиться клей і склеюється відповідно до вишини, якої вам, відповідно, що ви хочете зробити. Всередину ставиться тканина, дно, не знаю, чи ви там побачите, робиться так само з тканини. Тобто на дно я приклею такий кружок, вирізав, і з одного боку таку саму тканину поставив, заклеїв тим самим клеєм. І відповідно собі до того, що ви хочете, як ви хочете, ви собі декоруєте. Так що може у вас вийти щось таке, відповідно до вашої фантазії, може у вас вийти щось таке. Може вас вийти щось таке. Тобто тут є ваза, тут є срібні квіти відповідно до кольору. Це я назвав цю композицію «Зимовий букет». Так що натхнення вам, дійте.